Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, на тлі цієї інформації, ситуації, даних, що ми споглядаємо, останнім часом всі люди хвилюються за своє майбутнє. Вони хвилюються, чи будуть виплачувати пенсії, стипендії, зарплатні і так далі. І ну, я думаю, що ви теж погодитесь, що наша країна, вона, ну, так би мовити, на межі зубожіння все ж таки знаходиться. І кожна людина, громадянин України, який є свідомим і відповідальним, який піклується про себе і про свою сім'ю, він знаходить якийсь, ну, як кажуть, певний дохід такий, ну, не те, щоб на стороні, додатковий дохід. І ось, до речі, якщо не помиляюсь, один із таких способів отримати такий дохід, якраз ваша компанія B2B Jewelry, вона пропонує. Розкажіть, будь ласка, що це за спосіб і як же ж ви допомагаєте українцям, як кажуть, створити таку фінансову подушку? На сьогоднішній день немножечко, конечно, все це не актуально, но тем не менее я попробую донести, що за продукт я создав і яким образом він работает. Обыкновенный ювелирный магазин. Начнем с самого простого. Обыкновенный ювелирный магазин, где предлагают золото и серебро своим клиентам. Единственная разница между остальными ювелирными магазинами или бывшим моим бизнесом – это возврат кэшбэк. Фантастически огромных вот цифрах. Допустим, в среднем я возвращаю людям за покупку золота или серебра, ну, округлим 200%. И при этом не втрачаете рентабельность, я так разумею? Нет. Вот я перейду на цифры, да, сразу, чтобы все было понятно. Нигде никогда обычно в природе не существует, вот, официально не объявляется добавочная стоимость. Ну, нигде, ни на что. На эту ручку никто не объявил, что она стоит 5 копеек, а продается за 4 рубля, допустим. Да? Ну, этого нет в природе. Мы просто видим цену. Если она нас устраивает, мы покупаем. Если показалось нам дорого, мы не покупаем. Так вот, ювелирный бизнес, открою маленькие секреты. Средняя доходность ювелирного бизнеса, маржа, 500%. Это легко проследить. Давайте оттолкнемся, возьмем грамм серебра. Грамм серебра на сегодняшний день в банке купить всего лишь 11 гривен. Не хочу никого шокировать, проверьте, 11 гривен. В любом ювелирном магазине вы увидите ценник на этот же грамм серебра 200-300 гривен. Продукт, то есть, ну, по моим исследованиям, примерно 500% и каждый ювелирный магазин ставит маржу. И это не предел. Что касается вот всего мира, я могу точные цифры сказать. Испания 800%, Германия и Франция 1000% маржи на ювелирные изделия. Назову причину. Очень медленно продаваемый продукт. Если мы берем определенное кольцо, изготавливаем, я фабрикант, я изготавливаю это кольцо, выставляю его на витрину, и через год я могу прийти и увидеть это кольцо. Оно лежит, оно не продается. Да, это не хлеб. Вот, поэтому так мир устроен, что маржа на слабо продаваемом продукте, ну, вот такая вот завышенная. Пане Миколо, поясніть нам, будь ласка, ось на таких звичайних прикладах, що за підприємство ви створили, які магазини, це, яким чином це все відбувається? Людина приходить, до прикладу, до вашого магазину, купує якісь ювелірні вироби і одразу за них отримує гроші, чи яким чином це відбувається? Ні, от смотрите. Человек должен прийти ко мне в магазин, не должен, ну, то есть мой клиент приходит ко мне в магазин, выбирает изделие на свой вкус, покупает его, одевает там условно цепочку на шею и уходит домой. Все, функция выполнена. А гроши залишає якісь? Ну, он проплачивает, конечно, стоимость, так. Там ценник, бирочка, он проплачивает, естественно. И ни в коем случае нет восприятия такое, ну, я четко хочу поправить, что... Он не заносит в кассу проплату 1000, из другого окошка ему дают 2. Нет, другая формула. Он проплачивает стоимость изделия, одевает его и уходит домой. И тут включается кэшбэк в размере, допустим, 200%. Да. И потом течение... гроши повертаются на карточку? Там, на карточку, да, разные способы возврата денег. И человек в течение года получает возврат денег фантастический. Заплатив 1000, получив 2. Ви кажете, що в районі 200% це кешбек. Це 200% раз в місяць ця виплата здійснюється, раз в рік. 52 платежі на протяжении года по п'ятницю. Ну, тобто раз в неділю. 52 неділі в году, раз в неділю відбувається. Один виплата. Раз в тиждень, да. Який відсоток виплачується? Тобто, якщо ми купуємо ювелірний виріб за 1000 гривень. Ось неділя пройшла, скільки ми... Ви бачите, як зацікавилося, бо я думаю, да, що у вас вже нова клієнтка. Точно будете моїм клієнтом, так. Да. Ось, смотрите, від 104 акціонних бувають максимально 400
16%, от 104 до 416%. Ну, это акционный такой процент. Что значит акционный? Ну, это 8 марта, я там в уважении женщинам даю вот такие возможности, да, что... Ну, в середньому, давайте ще раз, за 1000 гривень я купую ювелірну прикрасу. Через тиждень скільки коштів я отримую кешбеку? От 40 гривен до 80 гривен. Якщо я, до прикладу, заключається якийсь договір, що це на рік ці виплати, чи на два роки? Ні, ніяких договорів нет. Це условно, це мої обов'язки усні. Просто, вы знаете, бонусы – это моя воля, да, платить вот людям бонусы. З іншої сторони, людина, яка приходить в магазини, вона купує якісь певні там товари у вас, вона ж розуміє, що я йду, ну, так би мовити, за цією ж саме акцією, щоб отримати потім кешбек. Да. Якщо, наприклад, в мене там в п'ятницю, в суботу нічого не надійшло і немає договору у мене, як я до вас, Микола Петрович, прийду і скажу, ось бачите, я ж купив, ви мені обіцяли кешбек, а немає нічого. Тому працює кол-центр, який от приймає дзвінки, незрозуміння дуже багато може бути. Неправильно поданий номер карточки, неправильно там где-то что-то, карточка просрочилась, допустим, банковская. Поэтому все это по ходу мы выравниваем и... Ну, і люди отримують. Ви знаєте, тоді в мене логічне питання, те, що ви показували приклад за обручку. Ми розуміємо, що золото, срібло – це все ж таки товар не першої необхідності. Люди не настільки часто це купують. Ну і, звісно, я так розумію, що і затребуваність, і попит на нього не дуже великий. Логічне запитання до вас як бізнесмена. Чому обрали саме ювелірний бізнес, а не і якісь інші, які набагато, ну, можливо, там... Простіше так. Я розумію ваш питання, я нічого більше как бы, не вмію. 22 роки в ювелірному бізнесі, і тому було б странно, якщо б я зараз працював там другим продуктом. Да? 22 роки я в ювелірному бізнесі. Починався він з якихось магазинів, потім я став фабрикантом, відкрив фабрику, і все, я тільки цим можу займатися. А яка вигода, власне, вам? Тому що ми розуміємо, що підприємство, воно не може працювати собі в збиток. Да, я бы хотел донести формулу. От нее мы оттолкнемся вот полностью, вот, понимание, надеюсь, возникнет. Вот представьте витрина. На ней вот, лежит цепочка одна. Да? Клиент пришел, купил ее, принес какую-то прибыль. Давайте обозначим это 1000 гривен. Добавочная стоимость 500%. Задача компании... освоить эту 1000 гривен клиента и положить на витрину 500% добавочной стоимости, следовательно, 5 цепочек. И 5000 гривен, получается, у нас находится на витрине. Обратите внимание, одна цепочка – 1000 гривен, через неделю 5 цепочек – 5000 гривен. Вот это вот основное, вот нужно немножко перевернуть вот восприятие правильно. Я сейчас закончу уже эту мысль. Что вот как бы так не бывает. Вы мне 1000, я вам 2. Учтите, что я с вашей 1000 делаю в этом моем бизнесе 5, и только с 5 я вам возвращаю 2. Не с 1000, так не бывает. Я вам 1000, вы мне 2, допустим. И с 5 я возвращаю 2. И в результате, давайте я финиш подведу. У меня на витрине была 1 цепочка, потом 5, я 2 продал и оставил себе 3. Вот результат, цикл. Була одна, стало три. Тобто це такий, як для вас, для підприємця, спосіб залучити більше клієнтів для того, щоб вони придбали? Це просто маркетинг. Хто-то, різновидність маркетингу, вона просто, там вже хто, от, ми зустрічаємо такий нонс, да, такий, от, заходимо в якусь ювелірку і бачимо 80% скидка. Ну, тобто ми сприймаємо це, люди займаються цим маркетингом, я другим. А пане Микола, знаємо, що ваш бізнес налічує понад 400 тисяч людей, це тих, хто з вами співпрацює, так? І він поширений не лише на території України, розкажіть більш детальніше. Ну, ми зайшли на російський ринок, скривати не буду, Казахстан. Дуже багато клієнтів ми маємо практично по всьому світу. Я вам точно скажу, мало стран, мабуть, їх нет, які вже не... Сделали заявку на B2B Jewelry, чтобы я ввел этот бизнес в их страну. Ну, зокрема, багато людей, вони коли чують таке, що ви нам товар, ми вам колись кошти, інколи сприймають це як таку фінансову піраміду, скажімо так. Чи не вбачаєте ви в цьому, власне, цієї піраміди, і чи не бояться люди вкладати свої кошти?
первый принцип, значит, моего бизнеса, я ни у кого не принимаю деньги, в меня не вкладывают деньги. Я только продаю продукт. Нет сделки такой, вы вклали гроши. Я только продаю продукт. То есть, если вы пришли, что бы там ни было, я обязан вам выдать ювелирные изделия. Поэтому вы сразу же давайте вот это вкладали гроши, это бытует, конечно, такое. Я вклал. Ну, лучше разъяснить людям, да, для разъяснения, справки, давайте применять. Но по факту я только... Как обыкновенный ювелирный магазин, я продаю ювелирные изделия. А вы знаете, ось на тлі тієї інформації, що ми отримали від міністра економіки в минулому Віктора Суслова, про тих же інших економістів, що зазначають, все ж таки, ну така не українська, а світова криза, про яку всі постійно кажуть. Скажіть, будь ласка, от ситуація, інформація про коронавірус, вона якось позначилась на вашому бізнесі? Взагалі, ну знову ж таки, про довіру. Чи не будуть люди боятися те, що потім, коли вони платять за свій товар, вони потім цього ж кешбеку виплат не отримають. Але по суті, я ще так хочу додати, так, по суті, якщо я приходжу в ювелірну крамницю, все одно за тією обручкою, яку я хочу придбати, я все одно за неї буду платити кошти і отримаю товар. Тому тут, в принципі, як такої перестороги. Ваш вибір. Ви завжди можете зайти в другий ювелірний магазин, купити цю обручку, да? Можете зайти ко мені. Чим відлічається від обикновеного бізнесу? Я дам кешбек. Любой другой магазин, ну, может, не дать. А цікаво, чи підвищуєте ви вартість на свої вироби в порівнянні з іншими крамницями? Ну, не глобально. Не глобально, ну, просто, если по аналізу общего ринку, я примерно держу, от, маржу, как все остальные. І що досі запитання Едуарда, власне, чи вплинуло на вас поширення коронавірусу? Так, дуже, звісно, велике влияння коронавірусу. Ну, ситуація... Я не знаю, настолько стремительно развивается, что просто любые решения, которые я принимаю сегодня, становятся завтра уже неактуальными. Поэтому... Можете просто в экономических показниках, например, что... Экономические показники я вам сейчас расскажу. Там доход за месяц был 10... такой, а осталось... Не-не-не, 10 числа, на прошлой неделе, да, я открыл в один день 10 ювелирных магазинов. По иронии судьбы, мы добились результат по Украине 100. Ровно 100, вот такая вот ровная цифра. И во вторник я все их закрыл. Но я не закрыл их, я их законсервировал. На тимчасовый карантин. Совершенно верно. И вот мне любопытно сейчас вот так где-то, я наблюдаю такую ситуацию, вот все закрыто, да, в мире, там уже в стране. И есть некоторые люди, которые вот не знают, какие они цели преследуют, скорее всего, им нужна какая-то паника или что-то они, не знаю, или пиар. Они, если вы видели ролики, проследите. Они существуют в Ютубе, когда подходят люди к моему магазину. В Ютубе Джеверли показывают пальцами, говорят, вот смотрите, он закрылся. Ну, то есть какой-то, да, я не понимаю. Нонсенс, закрылись все. А почему-то показывают, да, пальцем только на меня. Ну, тобто вони не поєднуються з коронавірусом, а саме тому, що ось бачите, наче все закінчилося. Вони пользуются ситуацией, да. То есть, если бы не коронавирус, я бы не закрылся никогда. Ну, насколько я сам себе уже не принадлежу, понятно, да, я под влиянием вируса, ну, то есть, общей ситуации в стране. Вот. А дивіться, тоді дотичне питання до вас. Якщо магазини закриваються, ну, або ж йдуть на карантин, є можливість купувати це все в онлайн? З завтрашнього дня? Ні, ніякого прийому, робота остановлена, в общем-то, ну, пауза. Ну, от так. А чому ви вирішили не використовувати це, там, важка модифікація з доставкою потім, чи чому? Ні, то з завтрашнього дня от, запускається, от, сертифікат у мене є, да, такий продукт, тобто, с завтрашнего дня буквально я запускаю, людям даю возможность отобрать свой сертификат в онлайн. То есть мы принимаем заявки, новая почта, слава богу, работает, да, и всем нашим клиентам мы будем доставлять через новую почту продукт, если они этого захотят. Угу. Микола Петрович, скажите, будь ласка, все ж таки, вот B2B Jewelry вышел на рынок ювелирных виробів и... Як кажуть, яка була реакція конкурентів ваших, тому що розуміємо, ну, певною мірою ви ж не перший, який створює подібну таку вже компанію, все ж таки, можливо, якісь були певні негативні відгуки. Я не кажу від ваших користувачів, а саме від там опонентів, тих людей, які, можливо, вам заздрять. По сусідству з вами, до прикладу, в магазин. Ну, чому я не перший? По-моєму, я перший. Ну, можливо, є ж на ринку ваші конкуренти, які теж бажають... А, я маю в цьому проєкті, я перший, да, я його створив і перший я його
Ну да, конечно, я уверен, что негатива масса. Вот сейчас вот многие пользуются, даже вот развешивают на закрытый магазин, законсервированные какие-то объявления вешают. Вот, там все пропало. Наверняка это, наверное, проделки конкурентов. Ви знаєте, чому я запитую, хочу якраз до вашої уваги, як кажуть, один із таких висловів таких конкурентів до вашої уваги запропонувати, а саме фінансові піраміди, які зараз існують в Україні, скористаються карантином для виведення коштів. Таку заяву зробив Ігор Мосійчук в своєму ролику на Ютубі. Давайте почуємо, побачимо. Відбувається кидок, гігантський кидок мільйона українців. Я хочу застерегти зараз кожного українця, який в цій піраміді попав на гачок спритних шахраїв. Вони крадуть, вони просто п***ють наші з вами гроші і тікають зараз з країни. Ну, досить емоційно, пан Ігор прокоментував. Да, прокоментуйте і ви його слова. Не чи не збираєтеся ви залишити країну з грошима? Я не збираюсь, ніколи не збирався, і мені нечого біжати. Тому ми вас і запитували про довіру. Да, мені нечого біжати, ні. Ну, от нього разі, що я не знаю, що він там не виспався, немножко розказав. Ви розумієте, от я його як воспринимаю, да? Я посмотрел этот ролик і рекомендую всім його посмотреть, від начала до конца. Це дуже забавно. Забавно в чому? Этот чоловік, от я создав этот проект, я його слушаю, і я його не розумію, що він має в виду. От взагалі, і уверен, що він сам не розуміє, о чому він говорить. Поэтому, ну, для меня это забавно. И там вот, вот эти вот пропозиции, там кто-то убегает, или, я не понимаю. Пане Микола, власне, така цифра у 400 тысяч учасників, це досить така потужна. 500. Вже 500, навіть, 500. Перепрошую. 10 числа, неделю назад, перевалило за 500 тысяч учасників. Хто, власне, є вашими клієнтами? Чи це звичайні українці, чи це люди, які дійсно розуміються на інвестиціях і очікують значного доходу? Совершенно разные люди. Начинался сам проект... Начинался вот у меня дома. Я Винница, город Ладыжин. Это мой дом. Именно там я его начал. Да? И, ну, маленький поселок, город такой, ну, сказать, что там сильно в инвестициях кто-то понимает. Нет, просто жители города стали первыми участниками этого проекта. На тлі ті інформації останні, що ми споглядаємо в ЗМІ, і, звісно, ті інформації, верніше, статистика, яка з'являється, теж дуже важливо об'єднуватися зараз в нашій ситуації кожному українцю для того, щоб допомагати. Я, якщо не помиляюсь, у вас створено благодійний фонд, який має назву «Зимородок». Зимородок. Чим? Це моя супруга. Ось, тоді поділіться, чим її займається, тим паче, що це зараз актуально, чи допомагають якось лікарям, звичайним громадянам, і яким чином? Чи да, не плануєте, можливо, вже долучитися до допомоги? Ну, очень сложный вопрос такой, понимаете. В нашем государстве благотворительность, она почему-то подразумевает сразу же мошенничество. Я уверен, сейчас вот нас смотрят не один десяток там с разных регионов Украины, там матерей. Я уверен, что они не просто так, а с комком в горле или там слезами на глазах смотрят, потому что зимородок... Основная его цель – спасать жизнь. Зимородок спасает жизнь. Кому это... сами допомагаете? В першу чергу? Очень много. Заявки принимаются онкобольных. Первая реакция – это спасти жизнь. Это онкобольные, сердце, инсульт, инфаркт. Добре, ось є заявка, телефонує за гарячу лінію, так, чи як я розумію, і потім направляються до лікарні, оплачуються, не оплачуються, ну, я маю на увазі про умови, розкажіть. Так, чоловік присилає документи, підтверджуючі, ми... Зимородок направляє гроші на лікарні заведення. Зокрема, зараз найбільш актуальне – це доставка в наші медичні заклади апаратів штучної вентиляції легенів. Як ніколи на часі вони зараз. Я би з удовольствием помог. Потенціал огромніший, але, опять же, повторюсь, у нас, к сожалению, воспринимается любое движение благотворительное как мошенничество. Вот на примере, если донесут Кредобанк, ну просто я заваливаю их документами, заявками. Они требуют подтвердить, я подтверждаю, они не отпускают деньги. То есть для такой структуры коммерческой, как Кредобанк, жизнь людей не интересует. Им нужен заработок, им нужно удержать деньги, фонды у себя в системе. Ось, до речі, про перевірку ви згадали. Скажіть, будь ласка, ті заявки, що до вас надходять, вони якимось чином перевіряються правоохоронними органами чи ще вашою організацією, юристами? Тому що зараз, тим паче, знову ж таки, коли з'являється ця ситуація, інформація про коронавірус, купа фейків
різноманітних таких повідомлень про те, що мені необхідна допомога. До благодійних фондів теж мені потрібні ось такі кошти. Ну і деякі, які доволі такі, я кажу, довірливі, ну вони надають кошти. У вас як це відбувається? Да, юристи перевіряють. Ну, якщо я где-то ошибусь і где-то случайно все-таки вийдуть деньги в мошеннические структури, это на їх совісті. Я свою місію виконав, я, ну, как бы, помог. Ну, як ми вже обіцяли,